Мужчины, и уж есть один бирж блескучий. Ваши волосы заслуговые на роскошь из НСЛ «Роскошь шестый орех». Від Лореаль Париж. Аджили цього варті. Набридливий кашель не дає дихати. Базука. Коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно прикажу. Мамо, вони що, янголи? Та які янголи? Вони просто Керсо приймають. Які я? Керсо захищає вашу печінку від токсинів та сприяє її відновленню. Керсо надає печінці сил. З теплим молоком квадратики з корицею Сіні Мініс стають такими смачними, що просто неможливо встояти. Сіні Мініс. Шалений смак кориці. Ваше волосся за...